місті Маріуполі правопорядок буде забезпечувати близько 1500 правоохоронців. Мова йде про підрозділи Національної поліції України, а також батальйони спеціального оперативного призначення Національної поліції Львів, Сків, Запоріжжя, Івано-Франківськ та Дніпро-1. Також до виконання поставлених задач будуть задіяні придані сили підрозділи Національної гвардії України. З цього загальної кількості 442 правоохоронці буде забезпечувати охорону виборчих дільниць, 218 – охорону порядку громадського, буде задіяно 33 піших патруля, це майже 100 озброєних поліцейських, і 31 група оперативного реагування. Понад 130 бійців наших підрозділів. Хочу сказати, що це всі підготовлені люди, це люди, які здебільшого пройшли зону АТО, мають досвід проведення і контртерористичних заходів, і також брали участь у безпосередньо бойових діях. Працюватиме 5 слідчо-оперативних груп і 9 працівників вибухотехнічної служби для того, щоб в разі виникнення загрози терактів або знаходження вибухонебезпечних предметів оперативно реагувати на всі ці виклики. Варто зазначити, що в місті Маріуполь тривають контртерористичні заходи спільно із нашими колегами зі Служби безпеки України, що стосується упередження будь-яких провокацій, диверсій і терористичних актів. Проводяться оперативні відпрацювання, проводяться відповідні заходи для того, щоб у разі виникнення будь-якої загрози негайно упередити і оперативно відпрацювати на знешкодження терористів або ж злочинців. Тепер коротко про Красноармійськ. В Красноармійську всього буде залучено близько 300 працівників поліції, з яких 76 – охорона виборчих дільниць, 35 – охорона громадського порядку. Будуть також близько десятка піших патрулів, 7 груп швидкого реагування, 2 слідчо-оперативні групи, звичайно, слідчо-оперативна група по документуванню. І також, відповідно до всіх цих заходів, будуть 9 працівників вибухотехнічної служби, які будуть здійснювати відповідні для них функції. За окрім тих цифр і тих бійців, які будуть безпосередньо залучені, створено оперативний резерв. В Маріуполі це близько 100 бійців. В Красноармійську понад 30-50 бійців, які оперативно можуть бути задіяні для виконання поставлених задач. Тобто сьогодні можна констатувати, що Національна поліція, підрозділи Національної гвардії, Служби безпеки України, прикордонної служби, а також Збройних сил України, які знаходяться в безпосередній близькості та в самому місті Маріуполі та Красноармійськ, повністю готові до виконання поставлених задач і не дадуть змоги будь-яким провокаторам здійснити злочини проти держави Україна.